Буенос діас, буенос ночес. Отож, дні Іспанії, вони будуть тривати в Україні. Вірніше, іспанського вболівальника, який завітає до нашої столиці, і вже дехто навіть завітав, окрім, напевно, що короля, про якого ми згадали декілька секунд назад. І давайте дізнаємося, скільки коштує Іспанія, скільки коштує Мадрид для того, щоб туди полетіти і роздивитися величність цієї країни, можливо, помилуватися коридою, чи то вивчити, можливо, там іспанську мову, кому що більше подобається. Отож, до цін. П'ята сходинка у нас у ранковому хіт-параді була закріплена за Тенерифе, Флорида Плаза, готель так називається, 1116 євро. Рухаємося далі. Мадрид, столиця Іспанії, звідки, власне, і прилітають усі уболівальники, які хочуть підтримати свою команду. Eurostars Zarzuela Park 964 євро. На двох потрібно викласти для того, щоб тиждень повідпочивати у цій культурній столиці. Валенсія. На третій сходинці Check-in Валенсія. Вартість цього туру складає 1541 євро. На другій сходинці розмістилася Барселона. Каталонці, які постійно протистоять мадридському Реалу, і це протистояння найяскравіше футбольне диво, можливо сказати, навіть страва для гурмана, яку постійно полюбляють дивитися футбольні уболівальники не тільки цих команд, а й футбольні уболівальники усіх країн світу. Хотел U Apartments 1080 євро коштує на двох. І перша сходинка у нас за Коста Бравою. Фортуна Лорет, так називається цей готель, і коштує він на двох 802 євро. Найоптимальніша поки що пропозиція. В принципі, Коста Брава – це регіон, який знаходиться неподалік від Барселони, і там можна об'єднати одразу та вбити двох зайців, якщо Барселона для вас трошечки буде небюджетніша. Отож, любіть Іспанію, що можна ще сказати, для усіх тих, хто божеволіє від цієї країни, і обов'язково туди завітайте, оскільки вона завітала до нас, і ми маємо зробити алаверди. Итак, вы решили отправиться в отпуск. Что делать дальше? Все достаточно просто. Наберите в строке поиска своего браузера hottour.com.ua. Добавьте сайт в свои закладки. Он вас еще не раз выручит. В верхней строке рубрикатора нажмите кнопку «Где купить». Выберите из списка «Свой город». Выберите удобное для вас агентство. Заполните заявку или сразу свяжитесь с агентством и запросите тур. Приятного отдыха!